Шановні друзі, і мені здається, що не цікаво використовувати. Ну, знаєте, як у нас в Заводському. Одна баба сказала, і друга баба сказала, і інформація розноситься. А потім появляється така деза, яка абсолютно не має ніякої правди. Тому, якщо вам цікавий якийсь кандидат в депутати, чи, можливо, у голову ОТГ, задавайте йому запитання під нашим відеороликом внизу в коментарі. Задавайте це запитання. І якщо цей кандидат не побоїться відповісти на ваше запитання і на мої, ми обов'язково почуємо його відповідь. Анатолійович, мої вітання, шановний. Слава Україні! Героям слава! Про себе розкажи, пішли, може, потихеньку сюди. Навчався заводська школа номер 1, Дніпродзержинський технікум фізкультури, Черкаський педінститут, факультет фізичного виховання. Працював до армії у колгосником, працював у колгоспі Іллічан, інструктором-методистом по спорту. Це село Токарі, яке тут. А, ну так, це ж Андрусенко тут був. Так, так, так. Після армії учитель фізкультури Ісковецької середньої школи, тренер Лофицької спортивної школи, ну і учитель фізкультури заводської школи номер 1. Також підпрацьовував в сезон цукроваріння на Лофицькому цукровому заводі. Ну, а зараз працюєш? Зараз працюю. Фізична особа-підприємець, ФОП. Кажуть, на самому цікавому місці закінчились батареї, тому, шановні, будьте уважні, як батареї закінчились, ми ставимо по новій, записуємо. Бо... Юрій Анатолійович, запитання до тебе. Саме перше і стандартне для всіх запитань йде. Чому саме ти балотуєшся на депутата в Заводську ОТГ? Будь ласка. Базове. 38 років прожив у місті Заводському. Тут проживає моя родина, друзі, народилися мої діти, проживає моя мама, пенсіонер. І от всі ті питання, які я надсилаю міському голові на паперовому носієві от в формі запитів та звернень, він ігнорує їх. Простому мешканцю дуже важко добитися якогось певного результату. То якщо будуть у мене повноваження депутата місцевої ради, я буду мати живий контакт із майбутнім мером, я буду приходити до людей, от, і в мене вже є така мрія на кутках зробити місця зустрічі, де хоча б раз у квартал мати якісь побажання, звітність депутата. От. І знизу, нагору доносити суть проблеми от, місцевих жителів. Ну, я зрозумів. А скажи, будь ласка, ну хто такий Трубніков? Олігарх. У нього власний магазин там. Обґрунтуй, що це не так, і скажи, що де яка помилка тут. Ну, Петре Михайловичу, давай уже я буду запитувати, а ти будеш мені казати так чи ні. Ну, якби років 30 назад слово олігарх, то ніхто його і не чув навіть. А зараз вже кожна дитина знає, що таке олігарх. Ну, скажімо, великий бізнес у мене є чи ні? Ну, так, два магазини ж так. Два магазини, один з них закритий. От, ну, ладно. Ладно, вичеркуємо, да. Це вичеркуємо, да. Це не олігарх. Корпорації немає. Корпорації нема. Другий пункт – контроль над медіапростором. Газети, журнали, телебачення, відео. Звісно, ось дивися, це точно олігарх. Ага. Ти мені не платиш, я тебе знімаю. А, знімаю, якою камерою? Якби я був олігарх, хіба б мене так знімали? Згоден, це була б інша камера. І третій вплив на велику політику я маю. Ну, надіюсь, що як станеш депутатом, вірніше, коли станеш депутатом? Ну, на велику політику. Хоч трошки. Ну, добре. Але я фізична особа-підприємець, яка сплачує податки. Маю малий бізнес. Що ти зробиш перше в якості депутата? Ті проекти, які були не реалізовані, я буду добиватися, щоб були реалізовані. Це відновлення роботи автостанції, це створення пожежної частини, це
по проспекту Миру Березова алея, посадка нових іменних беріз із алеєю. Також вода в нас не дуже якісна. Ну так, да, якість води. Треба і другу запасну скважину, от, і потрібно насос мати запасний. От, ну а взагалі я колись працював на цьому стадіоні в якості тренера, то у мене була тоді мрія, і зараз вона залишається. От стадіон, вроді би так щось і є, але ну, перш за все, треба підняти центр, от, щоб можна було полити його. А вода, щоб збігала, треба, щоб були місця для водозбігу. Також гумове покриття, от, паркан, о, ну, про басейн і... І тут багато ще чого потрібно. Нічого, заасфальтуємо басейн і все буде. Який у тебе досвід? Як ти думаєш, як ти його реалізуєш? Досвід є? Досвід є. Я депутат двох скликань. На сьогоднішній день ще помічник депутата обласної ради. То... А прізвище депутата озвучиш? Віктор Щуров, який перерахував, до речі, півмільйона на будівництво нашої нової школи. Ага, ну вона ж добудована вже майже. Ну майже, ну стрічка ще не перерізана. Тобто певний досвід у тебе роботи в таких структурах є, ну, да? Так. Хто, яка організація, чи хто тебе взагалі найбільше підтримує на вибори? От, чого ти вирішив, що в тебе все вийде? І... Підтримка звідки йде? Ну, перш за все, це родина підтримує. Побратими, однопартійці. Угу. Крапка. Продовження розмови. Чи є кандидати в депутати, з якими ти б співпрацював? Думки, яких би поділяєш, і з ким би співпрацював, принаймні? Ну, перш за все, Юрій Прийма. Я його підтримую. Також члени ВО «Свобода», з ким би міг співпрацювати. Так, це громада Посулля. Дуже хотілося б побажати Олегу Семеновичу, щоб він пройшов у депутати. От, і якщо буде в нас команда... Олегу Семеновичу? Лісняку. Угу. Якщо буде в нас команда, то ми зможемо тоді якісь відстоювати інтереси громади. Кого з кандидатів ти боїшся, як твої конкуренти основні, на твій погляд? Нікого я не боюсь. Заводський будинок культури. Цікаво, чому воно так швидко руйнується і чому воно в такому стані після тривалого ремонту. Дуже цікаво. Ми вчасно підійшли. Тут колективи будинку самодіяльності готуються до якогось чергового виступу. А мабуть, свято коронавірусу? Так, Юрій Анатолійович. Ну, жарти жартами. Скажи, будь ласка, що б ти побажав от жителям майбутньої Заводської ОТГ? Ну, перш за все, хочу побажати, щоб 25 жовтня вони прийшли до виборчої дільниці. З холодним розсудком, без емоцій, вибрали того чи іншого кандидата. Всім виборцям хочу побажати сімейного благополуччя, здоров'я. І мене, в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути галочкою у бюлетні. Це все добре. Цікаво. Побачимось. Дякую.